Штурмували та зачищали будівлю, де засів противник. У Рівненській бригаді тероборони триває вишкіл бійців. Цього разу військові проходили інтенсивний курс сержантського лідерства. Його мета – навчити сержантів ухвалювати компетентні рішення на полі бою незалежно від обставин та емоцій. Усе відбувається в умовах максимально наближених до бойових. Як готують сержантів у силах ТРО, бачила Сніжана Сидорук. Ми рухаємося по цій дорозі, по основній дорозі. Під'їжджаємо до основного цього здання, яке нам потрібно штурмувати. Бійці отримали завдання взяти штурмом ворожий командний пункт. Так починають навчання тероборонівців. Операцію ретельно планують, заздалегідь поділившись на групи. Друга група – це бачите, є автобус. Контрольні сектора. Бойова готовність. За мною. Пішли, пішли, пішли. Умовний ворог засів у цій будівлі, приміщення заміноване. Бійці обережно просуваються метр за метром, за кожен поверх точиться бій. Пацани, я буду працювати зараз. Тоха, я працюю. Граната! Коли хлопці зайшли у приміщення, основне їхнє завдання – зачистити кімнату за кімнатою, аби там не пропустити жодного ворога. Три поверхи, дуже багато кімнат, дуже тяжко, але ми не здаємося. Під час бою є поранені та загиблі. На щиті, ліг на щиті. А цей боєць підірвався, коли хотів евакуювати свого ж загиблого побратима. Той був замінований. На щиті! Будь-які ситуації моделюємо для того, щоб вони були готові завжди перевіряти зброю, майно, будь-що, що вони піднімають з землі, щоб вони були готові до того, що воно може бути заміноване. Усіх умовних ворогів вбили, їх тут було з десяток. Ось наші бійці зачистили останній третій поверх приміщення, де засів ворог, зайняли кругову оборону і зараз буде відбуватися евакуація поранених та загиблих побратимів. Хлопці на полі бою нікого не кидають. Робити все треба швидко, бо будь-якої хвилини ворог може прислати підкріплення. Давайте сюди машини евакуації, вже давайте! У небі постійно кружляють ворожі дрони, закидають гранатами навіть евакуаційні машини. Давай, бігом, бігом, бігом! Раз, раз, раз. Граната! За таким сценарієм пройшли вишкіл бійці 104-ї бригади тероборони. Це курс сержантського лідерства. Зброя страйкбольна, а решта все, як у реальному бою. У цій закинутій будівлі курсанти відпрацьовують міські бої. Сам будинок якби їм не знайомий і відповідно, якщо умовні вагнери в ньому заходяться, вони можуть зробити будь-що. Тобто вони мусять вже готуватися, що і гранати будуть літати, і шуми, і дрони будуть зі скидами працювати. Навчали сержантів інструктори, які мають бойовий досвід ще з часів АТО. На цьому курсі якраз ми виявляємо лідерські якості. Може людина командувати своїми підопічними, або він просто солдат? Як, скажімо так, закладуємо фундамент командної ланки, тому що сержант – це дуже вагома частина в нашій армії. Ми всіх евакуювали, ніде не залишили ні пораного, ні на щиті. Група бійця на позивний виконавець відповідала за евакуацію. Хлопці відпрацювали на бронемобілях «Хамві» та «Рошель», які передали міжнародні партнери. Просто супермашинки, швидкі, маневрені, потужні. Це саме те, що потрібно. Хлопці працювали злагоджено, дуже гарно, чітко слухали команди, чітко виповняли. Боєць Кривий був у ролі умовного вагнера, каже, втримати будівлю не вдалося. Курси, наскільки важливі сержантського лідерства, вони дуже важливі. Тому що безпосередньо на полі бою самим процесом керує або сержант, якщо нема сержанта, то це особа, яка може замінити сержанта. Це будь-який солдат, який проявить ініціативу. Підготовка сержантів нині проводиться за підвищеним рівнем. Окрім бойового місця, бійці навчилися зачищати окопи та брати ворожі позиції. Курс лідерства скоротили до 3 тижнів. У 104-й бригаді такий інтенсив вже пройшла не одна сотня військовослужбовців. Ми вже вийшли на рівні бригади, що в нас проходять 150 чоловік
курси сержантське лідерство. У кожного сержанта буде по 2-3 заступника, які можуть бути повноцінними лідерами в бою. І навіть боєць на позивний генерал теж не проти стати сержантом. Сьогодні ми тут, а завтра ми можемо бути в зоні бойових дій. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».